28 квітня о 16 годині відкривається фотовиставка Євгена Гомонюка, який об'єднав в своєму проєкті «Миколаїв Континіум» минуле і сьогодення. Триватиме вона до 11 травня. Помилуватися нею можете у виставковій залі Миколаївської обласної організації Національної спілки художників України. 29 і 30 квітня відбудеться відкритий фестиваль «Адреналінова майовочка». Отримайте море позитиву та енергії у Ташкентському лісі на березі річки Інгул біля села Мішково-Погорілове. На вас чекає неймовірно насичена програма. Відправлення о 9 годині. Знаходьте захід у соціальній мережі та реєструйтесь, місць мало. А якщо не хочете їхати далеко, можна відпочити на місці. У суботу, 29 квітня, запалюйте на фестивалі «Типічний южанин». Початок о 10 годині. На вас чекає драйвова програма, родзинкою якої буде виступ української рок-групи «Друга ріка». Ще маєте можливість придбати квиток за півціни. Поспішіть! 29 квітня у суботу відбудеться майстер-клас з виготовлення ловців снів. Приходьте та навчіться створювати сильний оберіг для своєї родини. Вартість участі – 50 гривень. Місце зустрічі – гончарна майстерня на 6-й Слобідській. Того ж дня о 13:30 проведуть благодійну фотовиставку «Танець душі». Мета заходу – збір коштів для Центру ранньої соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Надія». Місце проведення – ресторан «Джой» на набережній, 2-й поверх. Приходьте і зробіть свій внесок у добру справу. 29 та 30 квітня об 11:00 Миколаївський театр «Ляльок» запрошує на виставу «Айболіти Бармалей». На вас чекають небезпечні пригоди лікаря Айболита та його друзів. Вартість квитка – 25 гривень. У суботу, 29 квітня, Миколаївський академічний художній російський драматичний театр даватиме казку для дітей «Попелюшка» о 10 та о 12 годині. Це вистава про добро і зло, про те, що збуваються мрії тільки тих людей, хто сам здатний на добрі вчинки. Створіть свято для дітей! 29 квітня об 11:00 на стадіоні «Юність» відбудеться виставка собак всіх порід пам'яті Людмили Солохіної. На вас чекає розважальна програма, цікаві конкурси та подарунки. Приходьте, ви не пошкодуєте!